Жесть. Центр Гуляйполя рашисти рівняють землею. Тут немає зв'язку, світла, води і газу. Бомблять кожен день. І хати руйнують. У пані Наталі завтра ювілей. 60-річчя святкуватиме сама. Мої діти роз'їхались по всій Україні. Одна навіть у Польщу попала. Пенсіонерка живе в підвалі з сусідами. Ось тут я сплю. Тут сусідка. Тут друга сусідка. Як ото прильот був у морг, так нас як трюсонуло тут хорошенько. Ми думали, нас завали. Рашисти гатять по місту цілодобово. На межі можливого працює швидка допомога, де лишилося троє фельдшерів на всіх. Чаще всього, що страдають, от зриву, поранення. Ну, в общем, все печально. Це наша скоро нас 28 марта обстріляли. Це все у нас розбили. І сидимо ми тут в холоді. Відра у нас стоять з водою. Тут ми ведемо прийом хворих, ті, що поступають. А потім відвозимо туди, де є світ. Де є життя. Волонтери з Польщі та Німеччини у супроводі поліції привезли продукти і буржуйки. Будемо грітися, тому що дуже холодно. Дуже складна робота. Від артилерійської канонади гості ховаються. Треба роз'їжджатися вже вам. А місцеві продовжують буденний ритуал. Що на ужин? Гуляш. Бо їм їхати нема куди. Не хочу. Навіщо? Я тут виріс. Ми зиму переживемо. Нам саме головне, щоб наші Збройні Сили України нас будуть, як то кажуть, берегти. Все.